Еду в Ереван. С русским паспортом теперь только туда. Сейчас на ближайшем рейсе обратно в Ереван отправят. Хвороба Валерии Лукьяновой прогрессует. Вот, кстати, мой тимус. Когда он работает, он очень часто краснеет. Та спикер Министерства обороны Российской Федерации Дана Борисова натякнула, как ее найти серед эскортниць. Про эскортное приключение расскажу чуть позже. Тож, саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Міша Дес. 238 тисяч підписників. Михаил Шапошников. Дизайнер. Новичок? Новичок. Так, мы долетели до Кишинева, но нас пока не пускают. Чего? Что осталось? Какие-то черги, чи что? А что еще он думал, что в Кишиневе гирско-лыжный курорт какой-то? Везли на какой-то допрос, что-то поспрашивали, и вот сидим и ждем. Русский паспорт теперь, конечно. А раньше, блядь, российский паспорт, хоть куди. Сука, навіть Кишинев не пускают же. А він же Кишинев, не? Так. А щось написано Кишинев. Який вони дерев'янець. Так, это какой-то нехороший знак. Нас вообще теперь выгнали обратно. Нехороший знак. Це коли ти, я не знаю, ввечері зустрів людину з сміттєвим відром. Це такий, блін, якийсь негарний знак. Коли тебе засунули в обіцяний кут, так званий, в Кишинівському аеропорту я бував, там в них є обіцяний кут. Це він. Нас взагалі тепер вигнали обратно. Тут навіть сидіти негде. Хоч би якісь пляшки поставили, так? Тут даже сидеть негде. Раньше там хоть можно было посидеть, тут теперь вообще... Тусуйтесь теперь тут, поближе к самолетам. Так, ну в общем, мы прошли все процедуры, и нас не пустили в страну. Классно, что он показал, что с ними сделали. Можливо, это были как раз те самые процедуры. Так, а теперь, гражданин, берем в рот член. И нас не пустили в страну. Сейчас на ближайшем рейсе обратно в Ереван отправят. Едем в Ереван. Походу в Ереван будем тусить. Сука. Так, в Ереване топ. Не, в Ереване, я думаю, все нормально, але, типа, на що вони взагалі в Молдову летіли? Що, щоб що? Так, може пересісти. Пересісти, пересадочка, транзит. Походу в Ереван будем тусить. Посмотрим, как вообще там Ереван живет. Такая жизнь нынче стала. Все из-за русского паспорта. А, це виключно через паспорт. Ну, я думаю, що насправді справа не в тому. Справа в тому, що виявилось, що ви всі кончені. І вас просто ніхто не хоче бачити у себе в гостях. І ой, на ті гроші, не гроші, просто розвертайся і назад. Насправді Молдова сильно небагата країна, і їм би навіть, якщо б ці туристи витратили пару штук євро там за тиждень, ну це не маленькі гроші в Молдові. Але, незважаючи на це, вони їх відправляють, розгортають назад, тож дуже висока повага до Молдови. Дякуємо. Як же почати заробляти великі гроші? З чого почати? Просто почни фотографувати свої ноги і продавати ці світлини. А якщо зголиш волосся на щиколотках, ще дорожче продаш. Ти що, тю-тю? Не слухай його. Краще спробуй себе в сфері IT. Ти не будеш залежати від зовнішніх обставин. І почнеш впевнено себе почувати. Незалежно від місця чи часового поясу. А ще можна педикюр зробити. Червоний. Я рекомендую пройти безкоштовний тест-драйв IT-професій
від GoIT. На тест-драйві ти спробуєш себе в 4 різних IT-напрямках і зрозумієш, чи підходить тобі ця сфера і в якому напрямку ти б хотів працювати. У тебе є босоніжки на підборах? Можеш взяти мої. Веб-дизайнер, розробник, проджект, тестувальник. Спробуєш всі ці професії. А це безкоштовно? Абсолютно. Домашки перевіряє ментор та дає фідбек. А на фінальному етері розкажуть про лайфхаки щодо переходу в IT-сферу. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео та реєструйтесь на безкоштовний тест-драйв IT-професій від GoIT. Диви! Він же айтішник, гроші заробляє. Наступного разу запропоную йому продавати нюци. Анастасія Шардакова. 370 тисяч підписників. Анастасія Шардакова, твой проводник в мир красивого, здорового тела, уверенного взгляда, мудрості і сексуальності. Ну і на аватарці ми бачимо красиве, здорове тіло, погляд. Не знаю, з приводу мудрості, це може цей чокер, коли вдіваєш, тебе додається плюс до мудрості. 10 тисяч плюс моїх учениць стали своєю мечтою. Хтось став Ладою, може, білою. Хотим кое-что вам рассказать. Мы бомжи, у нас ни копья денег. То есть, получается, стало своей мечтой или что? С Пашей хотим кое-что вам рассказать. Ну что? А вы голодные бомжи. Есть такое ощущение. У нас, короче, нету, ну, российские карты нигде не принимают здесь. Мы не знаем, как снять вообще наличку. Мы очень сильно голодные, мы даже покушать нигде не можем, потому что нету нет денег. Есть 50 лари. А, это, 50 лари. Ну, это... в общем, на хинкали хватит. Это... Ну, хинкали хватит, на хинкали, да. Хватит. Но нам все равно нужны вы тут деньги, мы еще 3 дня выняли. Сейчас решим. А кушать хачапури хочется, девочки. Мені здається, треба вже по телебаченню якось сказати, що типу російські картки не працюють за кордоном. Я не знаю, що відбувається. Більше року не працюють картки ніде. І вони такі: поїдемо, подивимось, може і працюють, може це все. Просто можна ще один раз констатувати, що росіяни супер тупі. Просто капець. Валерія Лук'янова, 21. Валерія Лук'янова Пашкевич. Вріл, графіня, джи, ісследователь, трансгуманіст, писатель, композитор, марафон Суперталія. Знаємо ми цей марафон, де треба соду жрати і ригати її. 1,9 мільйонів підписників, це капець. Я не займаюсь сексом. Я не займаюсь сексом з 6 лет. Я не займаюсь сексом 6 лет. Все одна буква. А яка велика різниця. Так, я не займаюся сексом 6 лет. І от чому? Чому? Може в неї якась інструкція, що не можна займатися сексом, поки дам, блядь, бомбас чи щось таке? Не знаю. Я, по-перше, їй не вірю, а по-друге, не знаю. Я не займаюся сексом уже 6 лет. І благодаря этому мой тимус начал омолаживаться. Це той, що приходив нам світло налаштовувати? Тимус. Тимус. Ні, ну реально, у нас оператор-постановник, просто тимус. Мой тимус начал омолаживаться. Он начал омолаживаться где-то через полгода. Ого! Ну да, за 6 років. Вже такий маленький став. Так. Он начал омолаживаться где-то через полгода. После моего воздержания. Монтаж. После моего воздержания.
Но на самом деле... Но на самом деле целибат и воздержание – это не просто отсутствие полового партнера в жизни. Это отсутствие онанизма также. А у женок это тоже онанизм называется? Напишите в комментариях, будь ласка. Но все еще сложнее. Помимо отсутствия онанизма, вы должны не испытывать вообще от слова совсем состояние возбуждения. Вот, кстати, мой тимус. Когда он работает, он очень часто краснеет. А что он делает конкретно? Я что-то не разумею. Мене тут, я не буду показывать, але теж теперь такой червоний, прям классный тимус. Ну, трохи почервоніло. А коли в тебе останній раз було? Ну, я десь вже десь років 10 не займаюся анонізмом. І ну, взагалі не маю партнера. Ну, в мене тімус. Просто я вже хочу мокрими хати знімати. Состояние возбуждения нельзя испытывать, потому что у вас начинают вырабатываться половые гормоны. А когда вырабатываются половые гормоны, ваш тимус начинает усыхать. Це, що немає жодної складки на лобі, це теж через тимус чи через щось інше, може? Може, тимус, ботокс, ці штучки. Видите, у меня все в порядке с фигурой и с внешностью. Я отказалась от секса, потому что хочу быть молодой. Я нахуй буду молодой и не трахаться при этом. Вона, до речі, як тільки цей маленький ротик візьме до своїх лав член, одразу постаріє. Вона просто в 70-річну. Хоп! Оці всі літні люди, яких ви бачите на вулиці, вони такі старі, бо вони дуже багато є. Чому бабульки сидять під під'їздом і всім кажуть шлюха? Ну, вони самі. Ну, слухай, нічого мене вже не дивує від цього персонажа, від цієї Валерії Лук'янової. Ну, просто вона їбанута. А ми продовжуємо. Фух, шановні, хочу нагадати вам про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую скористатись ним, коли треба буде придбати страховку на авто або туристичний поліс для закордону. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут зібрані усі страховки від усіх страхових компаній. А ще є фільтри, щоб ви змогли вибрати для себе підходящий варіант. Все дуже просто. Обираєте потрібну вам страховку з потрібним набором опцій. Далі заповнюєте дані, вводите мій промокод «Дурнєв» на знижку 10%. Оплачуєте і отримуєте готову страховку на емейл. Просто, зручно та швидко. Користуйтеся. Heal Me Forks! Нарешті 433 тисячі підписників. Heal Me Forks. Реклама. Цікаво, яку в нього можна замовити рекламу? Що б ти хотів, щоб він прорекламував? Щось в пляшках. Шіт. Міня. Сказала би я, якщо б була дівчинкою, но я парень. What? І мене це устраивает. Я русский. До конца. Мені здається, що це якийсь альтер-его Моргенштерна. Сергій Косенко. 6,1 мільйон підписників. Сергій Косенко. Суперзвізда. Сообщество. Недвіжка. Недвіжка. 500 мільйонів просмотрів. І подкаст не з ким-небудь, а з Інді Гагохія. Може був спочатку інді-рок, потім він став Інді Гагохія. Какой... Ну чого, нормальний колір.
Ребят, если вы когда-то будете ругаться на дорогу, то знайте, что есть вот это. За 10 минут до этого, 200 километров от Москвы. Это просто какой-то... Это хуже этого нет ничего вообще нигде. Это, внимание, Тверская область, блядь. Це не так, що ми захопили зараз. Зробимо там, не хвилюйтесь, Сергій Косенко. У нас діє програма «Велике будівництво». Відбудуємо все. 200 кілометрів. 200. Какой піп. Просто же 200 кілометрів від Москви. Насправді про це всі говорять, і дуже багато ця думка була в нашій програмі, що всі ці виставкові ракурси Москви або інколи ще Санкт-Петербурга, вони тільки стосуються цих двох міст. Все інше в Росії просто максимально занедбане, і навіть всього 200 кілометрів від Москви вже такий. Дана Борисова офішал 507 тисяч підписників. Всем доброго денечка. Никто не пострадал, уничтожен только комплекс ПВО «Патриот». ЗРК «Патриот» поражен Киев высокоточным ударом гиперзвуковым комплексом. Кинжал Минобороны России. Поехали. Прекрасного настроения. Господи, она уже перуку тримает. Мои дорогие, ну что, у нас есть повод для радости. Наши гиперзвуковые ракеты «Кинжал», конечно же, самые скоростные... Самые высокоточные в мире. И у нас сегодня есть повод порадоваться. Ну, те, кто также живет в параллельной реальности, там, где проходит СВО, те, я думаю, понимаете, о чем речь. What? Ты, кто живет в параллельном свете, где происходит СВО, они что-то понимают. Я не понял, что она имела на увазе, але с приводу, если раптом вы не знали, что там сталося. Росіянці всьому світу... Що вони виробили якусь ракету, яку неможливо збити, наче вона там собі літає на звуковій швидкості, там, коротше, і вона не береться ніякою. Система Patriot, вона з 80-х років, вона модернізувалась, але в принципі розробка кілька десятиріч тому відбувалася. Отже, росіяни казали, ні, ніякий там Patriot ваш застаріли, нічого не бере. Але прикол був в тому, що ніхто нічого не перевіряв. І ось настав цей момент, вони запустили ці кінжали по Києву, а в Києві що? В Києві стоїть Patriot. І цей Patriot, кінжал... І навіть настільки сильно, що трьох головних розробників системи «Кінжал» було заарештовано, їм світить довічне ув'язнення. І ще прикольно, що ось такі пропагандисти, типу як Дана Борисова, я маю на увазі недолугі, просто тупі люди, вони почали розганяти цей фейк, що там цей «Кінжал» знищив систему «Патріот». Вони навіть не витратили хоча б хвилинку на те, щоб дізнатися, що система Patriot, вона розподілена на кілька пунктів. Там є пункт керування, пункт з радаром, окремі пункти, з яких вилітають ракети. Отже, однією ракетою ніяк не можна знищити всю батарею. Ну, це було досить давно. На сьогодні ми вже знаємо, що було уламками трошки ушкоджено один із елементів системи Patriot, і вже назад все відновили. Але не відновиш вже ніяк мозок Дани Борисової. Записую, надеюсь, что эту сторис не удалят. Кстати, на эскорт-сайте я фигурирую под именем Лаура, чтобы не заплутаться, поясню нам Дана. Я родом из Турции, стоимость моих услуг 40 евро сопровождение за полчаса. Прикольно. Hi, Laura, my name is Felipe, and I work as an engineer. I would be very pleased to meet you, as I need some escape at these times. Что, не хочешь в тюрьму сбежать? Would you be available for me on Wednesday. Вообще хотела рассказать вам о том, что попала я Eurogirls Escort на сайт. Блин, ну такая тупая реклама, ну ты что, Даночка? Нормально все? Якщо що, шукайте мене на eurogirls.com/Laura. Ну, вже вигадала собі ім'я, знаєте, щоб ніхто не дізнався. Благодаря украинским друзьям, знаете, как они меня любят, я одной из первых, напомню, попала в санкционные списки Канады и Украины, но
важнее, наверное, поделиться тем, как я живу. А живу я как будто в двух параллельных реальностях. Одна здесь. А так обов'язково зніматися всім? Може, я теж буду так? В чому прикол? Ну. А вторая – это телеграм-каналы, вести с фронта. Эта жизнь, наверное, для меня даже более настоящая. Вот. Но таких, как я, конечно же, немного, поэтому я никому не навязываю такой свой образ жизни, такую свою позицию. Просто это реально для меня очень важно. Вона просто максимально дебилка. Просто що вона говорить? Вона не може сконфігурувати просто вибудувати якісь речення в своїй голові. Що вона хоче сказати? Як вона була ведучою? Вот. Ну, а про ескортне приключення розкажу чуть позже. А про ескортне приключення будемо чекати. Шановні, саме час поставити закусеність догори та написати коментар в підтримку. Для нас це дуже важливо. А ще ми бачимо, що багато з вас дивляться цей канал без підписки. Отже, ви можете пропускати якісь класні випуски, які у нас виходять. Отже, підпишіться прямо зараз. Дякуємо! Ой, на жаль, ця сторінка недоступна. Вот я разговариваю с людьми, и вот они лет 9 назад не могли бы и представить, как все любят говорить, как какие-то будут сбивать просто вертолеты на территории России. Проводите референдум в Білгородщині. Вже, будь ласочка, повний перелік. Совершать диверсии, убивать публичных личностей, подрывать ЖД путя. Путя, а еще на Різдво це кутящие. Ну, просто творить, что хотят. Так це ми ще не починали, вибачте. А знаете почему? А потому что 30 лет ссали в уши про то, что, ой, да эти... Да что они умеют, да что они могут. А вот смотрите, что они могут. Вот смотрите, как их главное разведывательное управление вышло на какой уровень. А на каком уровне были мы? Мне тут товарищ рекомендовал прочесть одну книгу. О, хотя бы одну, ну давай. Называется «Полковник Никто». Я ознакомился с кратким содержанием, и мне кажется, что это вот, ну, приблизительно и есть тот сценарий того, что сейчас происходит. Ну, слухайте, перед нами ще не найтупіший зразок північного жителя наших земель. Уже, знаєте, я до БНР, КНР ще приєдную, ТНР, там Тульська, таке інше. Ну, що ж я можу сказати? Ну, це класно, що вони доперли нарешті, що ну, вони трошки так, зовсім трошки не можуть наздогнати нас за певними показниками, не дивлячись на всі свої ресурси, ракети, газ. Ну що ж, це прикольно. Бєла Потьомкіна має 2 мільйони підписників. Бєла Потьомкіна Spring Base Collection. Реклама у мене. Колекція майсторіска кіно. О, зараз подивимося, що за кіно. Новічок? Новічок. Второй момент. Меня, например, как девочку, в принципе, пугают танки на улице. Это не совсем приятное глазу. Картина, мягко говоря. Ну. Тоже как бы он во мне живет. Потому что кому-то покажется нелепым. Но вот лично мне... Это прям как кино уже? Или это как кино? Я давно не бачив це кино ось так, чтобы было. Ну, мне вот не очень комфортно видеть, в принципе, среди бела дня танки. Ну, вот я девочка, меня это пугает, если честно. Чем можем помочь? Ну, то есть, смотрится достаточно воинственно, достаточно страшно, они огромные. Как бы такие маленькие танки ехали, еще больше-меньше, такие дитячие. А где это она находится? Не зрозуміло, де в них там танки їздять. Якісь от якого-то цвіту такого, дійсно, зеленого. Колір танків повно. Воєнний і так далі. Тобто це совершенно нетипічно для міста, для вулиць. І, ну, в общем, не тільки танки. Люба техніка, яка там проходить, вона дуже, як би, сказати, не... Так, що всі ці білявки, Одана Борісова, ося
Вони такі, ну, вони хочуть бути частиною нової реальності. Вони хочуть давати якісь коментарі, але вони... Це ж не про цей Shine Light Brighter говорити. Ну, косметичні ці приколи. Як вона називається? Хайлайтер. Це ж не про Shine Highlighter говорити. Ой, дівчатки, подивіться, блін, як класно лягло. Тут треба, ну, щось, якийсь танк. Чим не подобається саме, пояснити? Картинка не радужная вообще. Ой, не радужная. Вот реально мне как девочке вот. А ей я кому не подобається, я ж не зрозумів. Вона може як дерево. Як девочки. Не как девочки. Вот реально мне как девочке вот. После этого немножко плохо еще полдня. Взагалі ставь закусіння здогори, якщо ти теж дівчинка. І тобі подобається все, що відбувається на Росії. Шановні, війна триває, і ми з вами разом маємо робити все, щоб допомагати нашим воїнам ЗСУ нищити ворога. Бо це єдине, що наближає нашу перемогу. Ми з командою подумали, чим ми можемо допомагати постійно нашим Збройним силам, і вирішили цього літа виробляти літню термобілизну. А ми вже зробили невеличку першу партію, приблизно 300 комплектів, і перші комплекти вже носять наші захисники. І маємо відгук безпосередньо від військових. Ось що пише Олександр Колісник, який прямо зараз знаходиться на Донбасі. Літня термобілизна від Дурнів Шоп – виробляється з тонких і легких матеріалів, здатних захистити шкіру від перегріву. Важливо, що літня термобілизна дуже еластична, вона наскільки добре облягає тіло, що забуваєш про неї, та відповідно виводить максимальну кількість вологи. А ще, що важливо для чоловіків, не відбувається перегрів важливих місць, бо нас чекають вдома дівчата. ЗСУ рекомендує літню термобілизну від Дурнів Шоп, перевірено мною особисто Олександр Колісник та моїм підрозділом в самих екстремальних умовах. Знаємо цих військових, вони на Донбасі, ми з ними особисто знайомі, і вони прям з тих військових, які воюють, безпосередньо знаходяться на нулі, і ми їх першими забезпечили тестову партію, ось такі маємо відгуки. Тож збираємо гроші на наступні комплекти термобілизни, будь-які донати важливі, 100-200 гривень, 1000 гривень, коротше, посилання на банку під відео, давайте забезпечимо наших воїнів якісним термальним захистом. Мама Зуріна, 7609 підписників, Балаклава, Шапка, Ушанка. Марія Мазуріна, Москва, влюблена в в'язання. Мама трьох креветок, Софія, Устінія і Леон. Закуралася вже. Устінія. Рубрика «Нонейм». Когда муж остановился на светофоре и началась бомбежка, очканула от звуков взрыва. Саша, бомбят, бомбят, немцы в городе. Что за немцы? Бомбят, бомбят, немцы в городе. Что это происходит? СВО? А, це салют запустили? Класно, що вони перелякані там їздять, ледь не обісрались свої автівці, блін, від звуків салюту. Це прикольно. Я думаю, що дуже скоро, в дуже найближчим часом, звуки салюта заміняться на звуки хаймарсів. Вони теж приємні. Камілка, Мілка, 207, 936 підписників, що за хіпер-нонейм. Дівчинка із міра новостей, мені 23, мама двох принцес, модель, ого. Ой, з Богом. Як я?
Я иду по улице. Я уже несколько кварталов прошла. Заплаканная. Ну что трапалось? Утро. Вчера разговаривала с мужем. Я охренела, конечно, немножко, потому что им там сказали то, что шансов на выживание вообще нет. Известно, он и с нашими казаками связался. Честно, какие шансы, ты что? То есть их тупо пустят на мясо. Как его вернуть теперь? Да хоть пельмени накрутят, ты, бля. Иди, заходи же на lada.ru, обирай колір. Правда, їх там не так вже й багато. Fortune 2202. 13 2000 підписників. Діятель іскусств. Я вас одену. Скажи, що ви мене проклянете, але я все одно це скажу. Як заебали ці всі, блядь, збори? Сборы на то, сборы на сё, задонатные, сброс денег, сбор на это, сбор на то. Почему не просите у государства? Есть наложенный бюджет, есть помощь от других стран. Сука, ну реально, каждый день, блядь, открываешь соцсети, вечная помощь, да, вечная помоги, задонать. Ты чё, охуела, блядь? Пизда. Задонать, ладно, на животных. Это, на них никакого бюджета не заложено. Ну ебать, я встал спиной, но заебали со своими сборами. В рубрику «Эскортницы нашего городка» Анна Крайняя Плоть. Аню Крайнюю знает весь Харьков. Всегда пытается войти в доверие, подружиться с девочками выше ее статуса. А це кто? Выше статуса эскортниц кто? Барыги? Кто, закладчицы? Я не знаю. Ну кто? Ради своих интересов или каких-то знакомств. Притворяется правильной и милой персоной, которая любит всех и все. На самом деле алчная и не будет думать о дружбе, когда увидит вашего парня. Сейчас переехала в Киеве и там же эскортит. Начинала с поездок со своей подругой Ксюшей. Таиланд, знаем, дурачит всю Ксюшу. Таиланд, Дубай и т.д. Можно легко снять ее. Ну, слухай, просто ей неприємно, що люди хочуть купувати мавіки, а не її. Тільки гроші на вид. Блять, якби, слухай, Аня, реально, якби твоя п***а могла б злетіти над позиціями в темряві і термальною камерою отак побачити цих щоб наші хлопці з міномета донатили б всі тобі. Або, може, якби ти захворіла якоюсь невиліковною хворобою і пішла б там зі всіми вагнерами, щоб вони згнили там десь під Бахмутом, то, в принципі, теж було б класно. Але вибач, доки ти всього цього не робиш, всі донати будуть іти на армію. Конечно, выставляя возмущение по поводу попрошаек, я понимала, что многие люди не поймут вообще, о чем я говорю, но я не думаю, что такое огромное количество людей вообще не слушает то, что им говорят. А я послушай, что я говорю. Я сказала бы, 150 в час, значит 150 в час. Но я не думаю, что такое огромное количество людей вообще не слушает то, что им говорят. Раз уж вы слушаете человека, что-то вы хотя бы вникните и поймете, что он говорит. Да. Да, сука. Оцим буртом до борщица хряпнули, блядь. Я, например, не понимаю, почему такие попрошайки постоянно должны, им кто-то скидывает деньги, это постоянно происходит. Я вижу таких людей очень много. Это я вот сегодня успела, сейчас я сделала скрин. Успела сделать скрин. Ох ты, блин, ну почастило. Это я вот сегодня успела, сейчас я сделала скрин, потому что я зашла и опять это увидела. Обычно я, понятное дело, их не скрин, мне просто они жутко бесят. Те, кто попрошайничает, но такую... Продукты, хуюкнут, то на билеты не собирают, то еще что-то. Причем тут ЗСУ, я не понимаю, я разве произнесла хотя бы слово ЗСУ или военное? А, это ей не подобается просто, что кто-то собирает себе на что? На продукты? Да. Жодного разу не бачу такие сборы. Цей день настав, збираємо мені на похід Макдональдс. Теж не подобається. Я, блин, за Анька с тобою согласен, мне теж, блин. Хоч ти, звісно, і значно нижче по статусу, ну, блін, може ти якась інтересна лічність. Причому тут ЗСУ? Я не розумію, я разве произнесла хоча б слово ЗСУ или воєнне? Я благодаря нашим воєнним сплю, і я не виїхала, не виїжджала з країни ні разу, от це перший раз з початку війни. Я верну, возвращаюсь вже в країну. Блін, один тільки виїзд, капець, так скільки ж ти там заробила? Много не задонатиш.
поїхала буквально один-два хуя, блін, та і все, і назад. А подивись, тут такий цікавий момент, як не глаз задергався, коли вона сказала, що їду назад. Я благодаря нашим воєнним сплю. Сплю за бабки. Я не выехала, не выезжала из страны ни разу. Вот это первый раз с начала войны. Я верну, возвращаюсь уже в страну. Блин, мне прямо вот так возвращаюсь в страну, бо, ну, разумеешь, что на эту пятерку долго не протянешь. Так, а что она спочатку там говорила? Скажи, вы меня проклянете, но я все равно это скажу. Как заебали эти все, блядь, сборы? Сборы на то, сборы на сё, за донат, сброс денег, сбор на это, сбор на то. Почему вы просите у государства? Есть заложенный бюджет, есть помощь от других стран. А на что самая помощь от других стран? Вибач, що вона мала на увазі? Може, комусь на продукти допомогти інших стран, чи на квитки? Що? Ну, точно, це ж не про військових було. Ну, просто ви роздули, взагалі, чуж, чуж. Мені здається, що її час як ескортниці вже поступово проходить, бо ну, щось вона не товарний вид. Тому давай вже якусь іншу роботку. Так, Ель-Еліл, 32 тисячі підписників, бляха-муха. Ельвіра, діджитал креатор, айдівки, тікток, невидумані історії, о которых невозможно молчать. Блять, просто почему я не родилась арабкой? Вибач, вибач. А ти ким народилась, Ельвіра? Може, ти якась слов'янка? Я не знаю, просто не дуже орієнтуюсь. Ну почему? Ну я же душой-то она, блядь! Їх здесь на руках носять, їм ламборгіні покупають. В Кабулі жінки такі. Да. Всі на ламборгіні. Ну, не знаю, одна проблема взяти зелену, може, чи блакитну. Блін, чекати ще пару місяців. Їх здесь на руках носять, їм ламборгіні покупають, Cartier, вони в Шанель одіваються, а я в івановському трикотажі, ой. А ми бачили, до речі, воно ж там на сушці висить, весь час, блядь, цей трикотаж. Висохне, блядь. А я в івановському трикотажі, і мені дарять тюльпани. Пятерочки, баксы, в целлофане. В целлофане. Я вернулся. Я уже работаю над тем, чтобы уехать обратно, правда. При всем уважении к России, это страна действительно возможностей. Чё? Вы чё? При всей повазе. При всей повазе, але вы реально хуя. Як, блин, ці казали весь час? В цих програмах. Це закінчиться, знаєте чим? Що Соловйов візьме цю Скабєєву за ручку і скаже, блядь, при всьому уваженні, ну це реально хуйня какая-то, блядь, вообще. Ми, а куди вони, до речі? Ну в Дубай можемо. Ми в Дубаї, ну там нормально, там уваження дарять Ламборгіні. При всем уважении к России, это страна действительно возможностей. Когда ты уезжаешь в другую страну, ты понимаешь, что здесь бесплатная медицина, здесь бесплатное образование, здесь демократический ценник. А, ценник, ценник. Здесь демократический ценник, здесь хорошая инфраструктура, здесь такси дешевое, в конце концов. Такси дешевое. Ну, просто в Дубае за тобой приезжает, как наименьше, Lexus, типа... Здесь такси дешевое, в конце концов. То есть здесь все сделано для того, чтобы человек абсолютно разного социального слоя мог себе позволить более-менее жить комфортно. Угу. Окрім тебе выходит. Все шары, окрім Эльвирочки. Абсолютно разного социального слоя мог себе позволить более-менее жить комфортно. Но здесь, к сожалению, мне не нравится менталитет. Вот хоть убейте. Я вчера шла на поезд, и мне какая-то бабка вкинула, что в моем возрасте необходимо шляться не по поездам, а по свиданиям. Какая бабка неправильно. В моем возрасте необходимо шляться не по поездам, а по свиданиям. Иначе я подохну старой девой. Просто.
Просто, понимаете? Вот, ну, просто, на пустом месте. То есть, если мне в Дубае на пустом месте говорят, ты красивая, хорошего тебе дня. Ты красивая, лалка, сосать. Он еще, мол, он и дуже знает. Если мне в Дубае на пустом месте говорят, ты красивая, хорошего тебе дня, то здесь мне на пустом месте могут просто прописать. Слушай, ты сидишь. Уже по обе стороны кордону, Эльвіра, ну вже має країну змінювати, розумієш? Але я впевнений, більш ніж впевнений, що така собака, як Ельвіра, вона не приживеться навіть і в Дубаї. Ну заробить там якусь тисячу-дві, але потім вона щось викине, бо в неї, ну, в неї розстройство якесь з головою. Вона просто щось там почне казати, я вам тут не це, не то, що ви перемотали свої. Короче, и просто и посадят там на тюрьму. Самчук Студіо. 1,1 миллион подписчиков. Лена Самчук, добро пожаловать. Бытие через призму юмора. Бытие. Так вот, и на контрасте, значит, с Арабскими Эмиратами мы прилетаем. Что это за клоун, взагалі? Мы прилетаем, едем по трассе и попадаем в дым. Горит Тюменская область, Курганская область, Свердловская область. И просто шок, товарищи, от того, что вот каждый год одно и то же. Каждый год одно и то же. Вопрос назрел у зрителя. Чего вы там сидите, если вы проблему решить не можете? Чем вы заняты? Каждый год одно и то же, да? Вы понимаете, очень много хотелось сказать. Это вот я еще более-менее сейчас отошла. А говорить же нельзя. Время такое, когда говорить ничего нельзя. Вот я и не говорю. Ну то можно было. Что хочешь базарить? Чего вы тут ничего не робите? Вся ця хуйня. Вони ж в Росії такі вільні були, росіянці. А тепер, ну так, вже такі часи. Привет! Понимаете? Сказать хочется. Приходите ко мне, поговорим. Ну що, ну прикольно, в принципі, що вони хоч якось вже починають там розуміти, що вони живуть на пляжці. Але це, мені здається, такі маленькі крапельки, що просто до такого тотального розуміння, що дуже далеко. Тож їбашимо їх далі. Шановні, нарешті ми з Вовою Дантесом відправляємось в український тур «Пожежа». І прямо зараз я готовий відкрити вам таємницю, хто саме буде разом з нами підпалювати цей тур. Отже, 10 липня, Черкаси, Микола Зирянов. 12 липня, Кременчук, Даша Майорова. Боже, що це буде? 16 липня, Дніпро, найголовніша українська кінозірка, Поліна Василина. Раптом, хто не знає, Поліна Василина зіграла головну роль в «Скаженому весіллі», мені здається, у всіх частинах. І прямо зараз в найпопулярнішому українському серіалі на Netflix «Ромео і Джулієтта з Черкас». 21 липня, Луцьк, спеціальний гість, Влад Шевченко. 23 липня, Тернопіль, Роман Щербан. І 29 липня, заключний концерт цього туру, Одеса, з нами буде неперевершена Настя Оруджова. Шановні, квитків залишилось дуже мало. В Одесі мало, в Дніпрі, наприклад, вже зовсім немає. В інших містах залишилось небагато. Тож переходьте за посиланням під відео та купуйте якомога скоріше. До зустрічі на пожежі! А у нас Гітельман Руслан 2. 49,9 тисяч підписників. Здравствуйте, всім привіт, всім. Я Руслан Гітельман і відкриваю свій інстаграмний аккаунт. Пишіть WhatsApp. Шановні, попереджую, приберіть, будь ласка, їжу від екранів.
Здравствуйте всем! Привет всем, кто на нас подписан, кто нас смотрит. Сегодня 2023 год, я буду есть Катюшина Пяткин. Икея ж пришла, знаешь. Что тарелку не взяты. Ну подожди, я должен размусолить. Ну ладно, реально, почекай, ну что ты... Я ее скачу с напятками. Ти знаєш, для тих, хто буде їхати і дивитись ці сторіз в машині, просто слухати. Спочатку я їм скачу, що не п'ятки. Як я стрімів? Хакасія легендарна. Це реально майбутній губернатор Хакасії. Він вже виглядає так. Ой, так нічого, зараз не говори, ладно? Пожалуйста. Потому что... Он-то важный. Все. Блін, морозиво захотілося щось. Не буде? Блін, раніше, Дімка, ми влаштовували такі прикольчики. Взяли б зараз чиюсь п'ятку. Може, твою. Фух. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у конкурсі, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану, як кому простіше. Опублікуйте це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. І цього тижня футболки за відео сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас все ще простіше. Необхідно підписатись на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на закусіність догори, натиснути на дзвіночок та залишити коментар. Прям будь-який коментар, хлопці та дівчата, це правда. Дякую за роз'яснення, Дмитре. Отже, так, будь-який коментар, але бажано з 7 слів. Бо за легендою, саме коментарі з 7 слів підтримують просування відео в Ютубі. Отже, цього тижня футболки за коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! А в ефірі ваша улюблена рубрика TikTok хвилинка. Ну, Діма, це накладні зуби. Ні. Це реально її зуби? Так. Та ну як таке може бути? Ну так, вийшло. Це прикол просто. Та ні. Це як до жвачки, знаєш, дають такі. Типу вампірські. Хочеться з нею цілуватись і не просто, ну не просто, а язиком отак утримати її голову і язиком отак по зубам. Ну типу, щоб відчути прям, як вони там неакуратно так стоять. Я з такою жінкою по найтемнішим дворам готов гуляти. Просто. Так, шановні, ще раз раптом хтось не зрозумів. Російське громадянство – це просто таке гівно собаче, що... Я навіть не знаю, що гірше може бути, ніж російське громадянство. Яблоні, груші, папули, туман,
ну це дуже потужна жінка. Оце от вона могла б Вагнер піти, мені здається. Що в них з зубами усіх? Що відбувається просто? Ой, це нам треба якийсь National Geographic Russia робити, знаєш? Типу, а тут ми підсматриваємо за сімейкою росіян в привичній їм атмосфері. Обратіть увагу на самку. Вона дала свого викормиша потенціальному отцу на руки. Я тепер дуже хвилююсь, якщо я багато нагрішу в житті, то я перероджусь в росіянина. Тільки не це. Я буду робити все. Так, шановні, у нас закінчилися сторіс. Отже, за традицією, слава Україні. Героям слава. Та слава ЗСУ. До зустрічі, па-па!